Докупив третій корпус. Він трошки такий та не такий. Ці у мене корпуса два закручені, але тут рівніші, і тут такий зверху, від низу до верху. Цей наоборот, тут закрученіший, а тут нема такого закрученого більш, як в цих. Ну, це можна зробити. Зараз я зімню саму цю поличку і покажу вам, яка різниця. І польова доска. Зараз я розберу все і буду зрізати. Скільки можна зрізати кріплення польової доски, щоб плуг йшов на самій польовій дошці, а не на цьому опорі. Тут видно, що воно, що тут він йде, що і тут впирає, тому не дає. Можливо, і держати глибину. І легше буде залазити в землю. Якщо я зріжу, то легше буде лізти в землю. Зняв я полицю з цього корпуса, що докупив. Хочу показати вам різницю. От. От така різниця. Але щось буду підтинати, так щось буду і робити. Все можна зробити. Так, зараз я відмітив, де я буду відрізати. Що цікаво, що чим ближче до носика, сам цей розмір менший, а далі більший. Тут буду зрізати більше, так як відмітив, трошечки тільки тіла оставив, щоб закрутити польову доску. І це буде добре. Будь ласка, покажу. 2 сантиметри. 2 сантиметри зараз зріжу, а тут 1,5 сантиметра на скоси. Набагато краще має тримати плуг в борозні. От в результаті вийшло 2 сантиметри. Додав на польову доску 2,3 міліметри. Ну і тут 2 сантиметри. Нема тут 2,5 сантиметра, около 2. 2,3. Візуально навіть, подивіться. Я думаю, що тепер ця польова доска буде держати. Вірніше, плуг буде держати. Отак тягнулося по цьому кріпленню. А от навіть видно, де вона була. От. Ну що це, 0,5 сантиметра. 5 міліметрів. Отак конструктори роблять. Тут нічого я не нарушив, так до самого зварного шва обрізав. Зараз так зроблю і на остальних 2 корпусах. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні завершив модернізацію свого плуга типу Бомет 2 по 25. Добавив ще один корпус, третій. І поставив колесо ззаді і на ступіці жигулівський м'яке колесо резинове, щоб не залипало в болото. Такий трактор у мене є. Плуг цей я вже переробляв. Проблема японських тракторів між колесами дуже вузько. Навіть в цьому тракторі можете дивитись, як стоїть плуг. Гарно видно, який зазор. Тут ще не настроєний плуг, це я так накинув. Щоб ви бачили, яка різниця.
Отак, от тут 80 сантиметрів між колесами. Хоча по краях колес 1,50 м, і колеса мають 35 сантиметрів, а всередині все рівно мало. У китайців таких проблем нема. У мене на каналі є відео, я врізав плуг, рамусом врізав і переносив. Цей плуг в мене був на другому тракторі, 22 кінських сили. Я тому чоловіку предлагав, щоб він його купив, бо він так само буде переробляти. Він щось побарився, то не хотів, то щось все. Потім вже подзвонив, що може давай куплю, але так я собі залишив його. І труби профільної тут стоїть 8 на 6, я ніде не міг знайти. То купив швеллер, отакий грубельонний, зварив разом його. Тут все добре поприварено, звісно, і продовжив раму. Докупив ще одного корпуса, поставив, і так вийшов трьохкорпусний плуг. Тут ще цей агрегат, ще, чи установку ще трошки подоробляю, бо треба достроїти його, поки буде хай так, а потім по ходу буду дивитися. І замовив такі полиці. Три штуки по 25. Текрон. На каналі дивився, минулий рік купив Юрій Сербін. Я ще думав купляти чи ні. Це минулого тижня купив вже і Віталій. 1973 в нього канал. Куплю і я. Зараз розкажу чому. Дивіться, цей трактор йшов з довантажувачем. Дуже зараз добре, щоб підняти плуг. Бо двохкорпусний я ставив собі тут і піднімав. А тепер, коли доробив третій корпус, треба, щоб було довгий винт. Це мені кум дав винта МТЗ-овського. Бо треба опустити, щоб опустився третій корпус гарно. Ну і перший, щоб легше настроїти, коли довший винт. Так стоїть з цим довантажувачем. Я орав такими отвалами. Ще раз можете подивитись відео. Я взяв цей трактор. І щоб збільшити захват, я подоварував по 5 см на кожному корпусі. На лемішах. І змістив один корпус таку сторону, щоб доорати осінню, бо я не мав як переробляти цього плуга, не вийшло. Налипає на ці, як вони відшліфовані, чистенький, і леміші, і отвали, все рівно липне і все. Якось вже так я і думучився. Але сама більша проблема, це коли гукають, поставалися, хто не виорав, там ждали, їм обіцяли, що виорають, в них не вийшло, тоді приходять приморозок поорай, то це кошмар. Мороз відпускає, зверху мокро і весь корпус забитий. З текроновськами, думаю, такого не буде. Побачу, як. Минулий рік, звісно, було мокровато, а позаминулий рік сухо. То на суху погоду буду такими отвалами, а як буде волого, чи приморозок, не важко відкрутити, три болти і замінити. Отак я переробив. Так, що ще зробив? Зараз, секунду, розкажу. Так як всі ці бляха, не видно, звісно, показати. Ось тут дуже буде гарно, але теж не видно. Ці корпуса відносно рами нерівно стоять. Трішки
трішки заведені вправо. Тому раму змушений зміщувати відносно трактора. Ну, так, тут не з тим настроєно, не видно. Грузи ставив, бо було сухо, не лізли. Тоді приварив носики, і долота такі, і все пішло добре. Цього року я ще врізав. Отут. Думаю, тепер буде орати набагато краще. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.